Парламентські вибори в Україні відповідають міжнародним зобов'язанням, заявив держсекретар США Джон Керрі і висловив переконання, що вони сприятимуть встановленню миру в країні. За словами держсекретаря, голосування загалом пройшло з дотриманням встановлених процедур, менше було і виборчих порушень порівняно з минулими роками. Керрі також запевнив, що Штати і надалі співпрацюватимуть з українською владою задля проведення реформ і боротьби з корупцією, активно допомагатимуть і у вирішенні конфлікту на сході України. І про інші події дивіться далі. В нашому огляді. Традиційного саміту Росії ЄС цієї зими не буде. В Євросоюзі вирішили скасувати його проведення. Адже попри гучні заяви кремлівської влади, політика Москви щодо України досі лишається агресивною. В Брюсселі сьогодні також переглядатимуть санкції проти Кремля. Однак очікувати їх пом'якшення не варто. Принаймні до весни, вважають аналітики, обмеження діятимуть у повному обсязі. Європа має бути готовою до гібридної війни з Росією, попереджає міністр закордонних справ Данії Мартін Лідегор. За його словами, Москва навряд чи наважиться відкрито напасти на країни Балтії чи будь-якого іншого члена НАТО. Однак при цьому Кремль може розв'язати так звану гібридну війну. Вона щонайменше проявлятиметься в масовій пропаганді та провокаціях. На думку Лідегора, протистояти цьому можна, створивши єдиний енергетичний ринок. Тоді політика Росії коштуватиме їй надто дорого. Вниз у прірву. Російський рубль стабільно знецінюється. 1 євро тут досяг рекордної ціни в 54 рублі, а долар майже 42,5 рубля. Експерти пояснюють таке падіння російської валюти зниженням ціни на нафту, а також наслідками санкцій Заходу через агресію Москви проти України. Російський Центробанк тим часом продовжує втрачати мільярди, аби хоч якось утримати рубль. За оцінками експертів, лише із початку жовтня Центробанк продав більше 23 мільярдів доларів. Рейтинг Путіна пішов донизу вперше від початку агресії проти України. Про це свідчить результати опитування російської організації «Левада-центр». Якщо в серпні за хазяїна Кремля готові були проголосувати 57% росіян, то у вересні їх кількість зменшилася до 49. Досі від моменту вторгнення в Україну рейтинг російського лідера невпинно лише зростав.